Смертельна аварія сталася на Камінь-Каширщині. Близько 7 ранку 27 травня на автодорозі сполученням Київ-Коваль поблизу Маневич легковик «Шевроле Лачеті» зіткнувся із вантажівкою «ДАФ». Ним керував 59-річний житель Любашівщини. Про це повідомили у поліції Волині. У машині перебували двоє жителів Донецької області. Чоловікові було 46 років, жінці – 63. Вони загинули на місці ДТП. За фактом летальної аварії триває перевірка. Йдеться про порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило загибель кількох осіб.